Включи. Бажаю здоров'я. 214 окремий спеціальний батальйон АБФОР. Зараз працюємо на Бахмутському напрямку. Ворог застосовує велику кількість техніки. Завдяки FPV-дронів ми активно її палимо, точно вражаємо. Оцей FPV-дрон за такими окулярами, саме FPV-дрон, пульт, коштує 40 тисяч. 20 тисяч ми з хлопцями от разом зібрали з власних коштів. 20 тисяч нам допомогли Kyiv Defenders. Ми придбали от таку от корисну штуку. Висловлюємо велику вдячність Kyiv Defenders. Слава Україні! Героям слава!